Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. Про воєнні реалії в Україні далі. Вже не Київ за 2-3 дні, а оточення Авдіївки в той самий термін. Але попри шалену навалу окупантів, постійну авіапідтримку, кинуті в бій десятки танків та бронемашин, у росіян щось знову йде не за планом так званої СВО. Так само не клеїться і математика у Кремлі. Навіть вигадані втрати ЗСУ в переповідях Путіна та Шойгу з часом лише меншують. Про страхи окупантів на Херсонщині, тренування іноземних добровольців в ЗСУ і різку заяву Байдена про підтримку України. Більше про події 600-го дня повномасштабної війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. 600 днів Великої війни, але росіянами цього недостатньо. Щоб навчитися бодай чомусь нового, ворог вкотре планував бліцкриг, цього разу з Авдіївкою. Але радісне волання пропаганди про блискавичний наступ за тиждень кудись непомітно щезло. В Американському інституті вивчення війни зауважили, ворог може і надалі планувати наступальні операції, але поки що отримує лише чималі втрати і зовсім не наближення до бажаного прориву. Это Авдеевский Коксхим. Вот справа вот этот телекон, который протяженностью 700 метров, который наши вот ночью должны были... Які завдання ставили росіяни перед своїм наступом на Авдіївському напрямку? Передусім, взяти її в оточення і спробувати виторгувати переговорну позицію. Про це, а ще про активність ворога на Луганщині і його страхи на Херсонщині, говорять військові експерти. Активизируется Луганское направление. Россияне, есть опасения у них, что в ближайшее время откроется новый фронт Херсонский, форсируют Днепр украинские войска. И вот для того, чтобы как-то оттянуть хоть какие-то части, любого уровня и части, боеприпасы на другой участок фронта, они активизировали сейчас наступательные действия на Луганском направлении. И никакой, допустим, перспективы россиянам как-то пробиться через Авдеевку. Я думаю, сейчас будет снижаться в ближайшую неделю, сойдет на нет попытки россиян по Авдеевке виконувати бойові задачі. І обережність у формулюваннях щодо перспектив окупантів вже у вустах і Міністерства нападу Тимчасової Федерації. Відхрещуються, буцімто вже не наступають, а навпаки захищаються від ЗСУ. Сталкиваются з нашою активною обороною. І, як зауважили в Інституті вивчення війни, термін «активна оборона» взяв на озброєння і особисто Путін. Саме для того, щоб за підсумками першого тижня загострення на фронті більше не створювати хибних очікувань у звичайних московитів. Але з формулюваннями у Кремлі завжди були проблеми, як і з математикою. Адже за місяць розповідей про уявні втрати ЗСУ ці цифри чомусь лише щораз зменшуються. По бронемашинам разных классов уже почти 18 тысяч, почти 1900 бронемашин различного класса. 1500 бронированных машин и... Поки Шойгу та Путін на пальцях намагаються полічити вигадані в російському генштабі втрати, цілком неуявна загроза призупинення військової підтримки США отримала нові ризики. Адже йдеться не лише про кризу в Конгресі США, але й нові витрати союзників вже на підтримку воюючого Ізраїлю. Утім, президент Джо Байден впевнений, його країна має усі потрібні ресурси. Адже якщо не США, тоді хто? Параліч Конгресу загрожує світовій безпеці. Третина республіканської партії – це радикальні прихильники Трампа. Напевно, вони інакше сприймають термін «демократія». Але для США одночасна підтримка Ізраїлю та України можлива. Ми все-таки наймогутніша країна не лише зараз, а в історії світу. А поки американські політики вирішують геополітичні питання, звичайні добровольці і зі США, і з інших країн світу підтримують Україну своїми вчинками. В Інтернаціональному легіоні показали, як тренується міжнародна команда мінометного взводу. Цього разу відпрацьовують стрільби зі СПГ-9. Дуже важливо, що цією зброєю можна стріляти на більш дальню дистанцію, аніж вказано в ньому в паспорті. Наразі ми експериментально використовуємо таблицю, за допомогою якої ми можемо стріляти з закритих позицій від 4,5
6,5 кілометрів до 7. СПГ-9, як і 120 мм, це дуже ефективна зброя підтримки наших штурмових груп у веденні наступальних дій. Можна впевнено сказати, що СПГ-9 поступається 120 мм, але є ця зброя, ми на ній тренуємось, ми її вивчаємо і ми її використовуємо в роботі. Ми тренуємось на те, щоб швидко змінювати свою вогневу позицію і підлаштовуватися під умови бою. This job is the best job ever. Олексій Пасак, 5 канал. Посилення української ППО перед початком зими, макрофінансова стабільність і відновлення України. Це основні теми розмови Володимира Зеленського із Пенні Пріцкер. Спеціальна представниця США із питань відновлення прибула із візитом до Києва. Під час зустрічі президент подякував главі Білого дому, Конгресу США і американському народові за потужну допомогу для протистояння російській агресії. Зеленський зазначив, як важливо мати пріоритетом відновлення України попри російську агресію, адже це дає змогу створювати необхідні умови для боротьби та перемоги нашої держави. За словами президента, проєкти з відновлення потребують приватних інвестицій, і тому Україна розраховує на активне залучення американського бізнесу у довгострокові проєкти. Найперше, у найбільш перспективних галузях – це машинобудування, хімічна промисловість і сільське господарство. Обговорили використання заморожених російських коштів як джерела для відновлення України. Партії Словаччини підписали угоди про коаліцію. Ключові міністерства очолить представники проросійської партії «Курс» Роберта Фіцо. Це Міністерства оборони, закордонних справ, фінансів, юстиції, транспорту і сільського господарства. Решту відомств між собою поділили Словацька національна партія та «Голос». Склад нового уряду узгодили на 80%. Тепер імена нових міністрів мають схвалити самі члени партії, а потім їх подадуть на затвердження президентці Зузані Чапутовій. Сформувати і остаточно затвердити керівництво парламенту планують вже наступного тижня. Партія «Курс» здобула на виборах понад 22% голосів. Її лідер Роберт Фіцо, який уже був прем'єр-міністром Словаччини, обіцяє зупинити військову допомогу Україні, критикує санкції проти Росії та закликає Київ і Москву до перемов. Фіцо запевняє, за його прем'єрства Словаччина і далі слідуватиме курсу НАТО і ЄС, але водночас суворіше відстоюватиме власні інтереси. Зовнішньополітичний курс Словаччини залишиться незмінним. Він ґрунтується на основі нашого членства в Європейському Союзі та НАТО. Але ми дуже рішуче захищатимемо національні інтереси Словаччини. Міністерство закордонних справ більше не буде голосом іноземних інтересів. Воно буде голосом словацьких інтересів, формуватиме зовнішню політику Словаччини, будуватиме здоровий патріотизм, зміцнюватиме суверенітет. Ми усвідомлюємо, що членство в Європейському Союзі було і є надзвичайно сприятливим для Словаччини. Ми хочемо бути надійним партнером, але надійність також означає, що ми матимемо мужність сказати «ні» пропозиціям і крокам, які шкодитимуть інтересам Словаччини. Генсек НАТО розповів прем'єру Угорщини, як важливо підтримувати Україну. Єнс Столтенберг обговорив це питання з Віктором Орбаном, як і загалом ситуацію в Україні. Деталями розмови Столтенберг поділився у соцмережі X, колишній Твіттер. Він зазначив, що і той час, коли нестабільність і глобальна конкуренція посилюються, країни НАТО мають і надалі бути сильними разом. Обговорили також і членство в Альянсі Швеції, адже Угорщина – одна із тих двох держав, що не ратифікували членство Швеції в НАТО, а також однієї з украй небагатьох європейських держав, які продовжують прямі контакти з Росією і не поспішають долучатися до міжнародних обмежень і засудження Федерації за повномасштабну війну в Україні.
Путін у Китай, Лавров у Північну Корею. Лідер країни-терористки і чільник Міністерства російської брехні готуються до закордонних візитів. Глава Кремля дав розлоге інтерв'ю китайським медіа, де вихваляв їхнього лідера, зокрема за його далекоглядність, стратегічний розум і обґрунтованість. Запевняв, що Сі Цзіньпін не тимчасовий правитель, а людина, яка аналізує і дивиться в майбутнє. Путін розхвалював і китайський мирний план, який не сприйняли ані в Україні, ані у західних державах. Візит диктатора до Китаю планувався завчасно. Це одна із небагатьох країн, де Путіна не заарештують за ордером Міжнародного кримінального суду. Перед Путіним до Китаю прибув глава російського МЗС Сергій Лавров. Невдовзі він вирушить у Північну Корею. Візит відбудеться на тлі інформації про те, що КНДР передає Росії озброєння для війни в Україні.